Безперервне виробництво та сучасні технології. За такими принципами вже 10 років у Луцьку працює підприємство «Кромберг & Шуберт Україна». На заводі виготовляють бортові кабельні системи для відомих марок європейських автомобілів. Фінансовий директор «Кромберг & Шуберт Україна» Олександр Шаварський розповідає, керівництво підприємства ухвалило рішення відкрити ще один завод в Україні. Через ряд переваг місцем, де буде створено ще один завод німецької компанії, було обрано саме Житомир. Протягом 10 років в місті Луцьку наше підприємство досягло максимальних виробничих показників, і ті всі процеси, які запроваджені тут, було вирішено копіювати, реплікувати в іншому місці. Чому Житомир? Житомир – місто приблизно з такою соціально-демографічною ситуацією, як місто Луцьк, географічно недалеко від кордону, для нас це важливо. Але перевага міста Житомир – це набагато краща інфраструктура доставки вантажів. Олександр Шаварський додає, головним пріоритетом для підприємства завжди була безпека праці на заводі та екологічність виробництва. Важливий аспект умов праці є дотримання вимог до безпечності умов праці. В зв'язку з цим, перед тим, як починати виробництво, наше підприємство буде перевірятися, по-перше, нашим головним офісом, де є дуже великі, високі стандарти, які відповідають екологічності виробництва в Європейському Союзі. Після того будуть перевіряти окремо представники від автоконцернів. І, звичайно, всі державні органи будуть атестувати наші робочі місця. На заводі «Кромберг & Шуберт Україна» у Луцьку нині працює 5,5 тисяч людей. Технічний директор підприємства Славомір Качмарик розповідає, житомирські підприємства так само забезпечать роботою багато житомирян. Наші плани – це друге підприємство в місті Житомир. Це підприємство, яке буде затрудняти на майбутнє около 3 тисяч людей. Нові проєкти з Житомиром, практично це проєкти, які тут знаходяться, то, що ви, панове, бачите, це нові марки самоходу, які вийдуть на ринок в 2017 року. Це Audi Q2 і BMW Coupe Cabriolet. Ми європейське підприємство, наші клієнти, то найкращі клієнти на світі, то найкращі продуценти на світі. Мовимо о Volkswagenie, мовимо о BMW, мовимо о Audi, мовимо о Porsche. Ми не будуємо, а складаємо кабельну мережу. І всі запчастини до складання кабельної мережі походять з Унії Європейської. А як ви дуже добре знаєте, стандарти екологічні на Унії Європейській, в Унії Європейській са на 2 рази вищим рівнем, як стандарти екологічне українське. Самі працівники заводу розповідають, відчувають велику відповідальність, бо партнерами підприємства є відомі на весь світ виробники автомобілів. Перш ніж братися до роботи, кожен новий працівник проходить курс теоретичного та практичного навчання. Керувати маленьким колективом дуже складно. І керувати людьми, які приходять нові, скажімо, з вулиці, які не знають, що тут, їм страшно дуже. І оцей бар'єр страху, ми допомагаємо їм тут подолати. І буквально за тиждень часу базове навчання, ту практику ми можемо дати. І оцей бар'єр страху можемо зменшити. Буквально за тиждень часу ми людині даємо можливість розкласти приводку, обмотати, спробувати всі операції, які можуть бути виконані на приводці. На заводі «Кромберг & Шуберт» у Луцьку вже більше як півроку навчаються близько 70 житомирян, які стануть кістяком персоналу підприємства у нашому місті.